Відзвітували та обговорили плани на майбутній рік. Громадська організація «Стоп корупції» провела напередодні конференцію за участі регіональних осередків. Дискутували про корупційні ризики в областях та на майбутніх виборах. Всі деталі в матеріалі. Акції протестів по всій країні. Ми побачили там колючий дріт, потрапити на територію ми не можемо. Десятки прес-конференцій. Для нас важливо, щоб якомога більше людей бачили наші розслідування. Громадська організація «Стоп корупції» підбила підсумки діяльності за рік. На конференцію з'їхалися антикорупціонери з усіх куточків країни. Обговорювали найбільш корупційні ризики регіонів. На Черкащині, приміром, головний бартер – земельні ділянки. У першу чергу корупція – це вона проходить в тому переділі земельних ресурсів. Тобто безпосередньо це чорнозем і якби всі земельні питання, які, ну, всі питання, які зв'язані з землею, це там являється в першу чергу корупційна складова. Боротьба за нерухомість триває в Житомирській області, однак дещо радикальніше. За словами активістів, тільки минулого року у Новоград-Волинському навмисно підпалили 15 будівель. Горять державні будівлі, спалили молодіжний центр на 2000 квадратних метрів. Спалили ще одну будівлю, тобто викрадають авто, тобто у нас повний безлад твориться і ніхто не може, ну, допомогти нам. Таким чином відмивають кошти. Це рейдерський захват. Спалили будівлю і потім вже можна було, ну, відмивають кошти, ну, наші чиновники, депутати, ну, тобто, ці всі питання. Але є міста, де питання вирішуються не групою депутатів, а однією людиною. За словами активіста Ірпінського відділення «Стоп корупції», у місті справжнє свавілля щодо будівництва. Багатоповерхівки з'являються тут як гриби після дощу. Це забудова заплави річки Ірпінь, де фактично на території заплави, на території річки будуються багатоповерхівки. Сама земельна ділянка була спочатку анонсована під будівництво школи. Центр міста, де в приватному секторі, де живуть корінні ірпінчани, будуються багатоповерхівки, самих людей просто виживають звідти. Наприкінці листопада наша редакція публікувала матеріал про діяльність колишнього міського голови міста Володимира Карплюка. Про відкрите обговорення генплану Ірпеня повідомили тільки напередодні вночі, а в зал прийшли лише потрібні люди. Сам зал був ще заповнений молодиками спортивної зовнішністю, представниками забудовників та іншими, я так розумію, людьми, які не мають відношення до Ірпеня. Однак, за словами Карплюка, це є демократія. Не зривайте, будь ласка, завжди є незадоволені, але демократія – це влада більшості. Більшість людей прийняли рішення, працюємо далі. Працювати далі обіцяють активісти. Тому що ми будемо зорганізовувати громаду міста на противагу цієї беззаконню, якої зараз здійснює місцева влада. Насправді ситуація стала ще гірша на сьогоднішній день. Місцева влада просто вирішила проводити свої засідання, чи то пак архітектурної комісії, чи то якихось інших обговорень за закритими дверями. Ще одна тема – навчання активістів. Спеціальні семінари проходили за підтримки посольства США в Україні, антикорупційної ініціативи ЄС та МЗС Данії. Отримані знання активісти застосують вже наступного року під час виборчої кампанії. Всі сьогодні говорили про майбутні вибори, про перші, другі, треті. Країна входить в період такої довгої передвиборчої кампанії. І ми кажемо стоп політичній корупції. Бо якщо не буде чесних виборів, якщо люди не зможуть захистити свій вибір, то тоді ми не зможемо перезавантажити країну. Після конференції кожен учасник для подальшої роботи отримав подарунок – сучасний смартфон або ноутбук. А вже наступного року громадська організація розпочинає телевізійний проект «Стоп Кор Правозахист». Андрій Кравець, Леонід Аборін. Подробиці – телеканал «Інтер».